О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на західну і східну. Ви всі ми єдині, усі ми сім'я, у всіх нас одна батьківщина, одна і єдина, як вічна любов. За неї ще краще ролили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли. За неї Шевченко, що Бога благав, у віршах своїх він про неї писав. Писав і благав у свого народу, щоби не проспав Україну і свободу. Бо звір стоголовий уже не дрімає, і пазурі гострі у серце впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат, що війною на брата, прожені той туман, що окутав усіх, щоб жити народ наш у спокою міг. Щоби Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна. І стяг синьо-жовтий знімав аж до неба, і більше для щастя нічого не треба. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею, слава! Щиро вітаю з Івано-Франківська у 920-му фільмі «Поклик Христа і УПА». Я генерал капелан УВР Борис Голодюк, Павло Дністер. І сьогодні ми з вами долучаємося молитвами на спогад за всіма тими, що загинули за Україну. Нашими воїнами дорогими 11 героїв відійшло в різні роки священного бою з московською сатаною. Але згадаємо і тих, які відійшли і до них, і після них, світла вічна пам'ять, царство небесне, та дай Бог воскресіння нашим героям дорогим. Не з гробів, а сонця неба храмів, про що говорить пророцтво УПА. Пророцтво за місця сходження 200 чоловік храмів в Україну, по 4-5 кожну область, і А-77 мають зійти в Івано-Франківську область золотим новим Єрусалимом. Віримо, що так буде. І щирі співчуття рідним і близьким, друзям наших героїв. Пам'ятаємо, не забудемо, не пробачимо. Ми все те, що зробили вороги, зрадники, прокляті проти нас, проти нашої України неньки, святої матері героїв, недобре, бридке. І нині, як завжди, дорогі мої, знані і незнані брати і сестри, патріоти України, ми молимось за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, за полонених, несправедливо знених, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за тих людей, які і в Франківську, і в інших містах, селах України викривають плани зедебілів по масонському, глобалістському, сатанинському, так званому коронавірусному карантину. Власне, і все більше дізнаюся правди за ті страшні плани, які хочуть сатанисти секти Хабат, нащадки тих, які розп'яли Христа, нашого Бога і Спаса, явити свого лже Христа. Вони хочуть до 18 вересня або після цього дня їхнього Нового року. І, власне, до свята нашого чесного Христа, до 27 вересня, ми будемо бачити це. І нагадаю вам те, що в 39-му році найбільше крові, найбільше біди почалось саме після 17 вересня, коли сюди, Богом прокляті, комуно, рашо, імперфашисти, власне, серед яких дуже багато було тих, які себе видавали, що вони нібито русські є, а насправді це були русські євреї, значить, як потім вияснялося, і які робили нам тут біду, і перші репресії, перші акції зла нечиста сила провела саме до свята Покрови, яке потім стало святом УПА.
свято козацтва. І навіть у нас є село Гугіть Колядка Перемоги у Паї Бога, де останнє віче молитва була нашого Бога і Спаса Ісуса Христа. Тоді, коли він тут колись жив, перші 11 років, святим Йосипом, з Пречистою Божою Матінкою, для багатьох з вас це взагалі сенсація, як таке, чому про це не говорять священники, історики не пишуть. Це сказала мені Пресвята Божа Мати і сказала іншим людям, які мали обов'язок це передавати, але Бог прийде і Божа Мати і спитає їх те, чому вони це не сказали. А найбільше в інтернеті про це і в наших статтях офіцерів-капеланів удар за цю правду прийняв я, Борис Голодюк, кажучи, що це найбільш улюблений край Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Україна, Галичина. І саме тут у світі є два міста, які названі іменем Ісуса Христа, це Ізупіль, власне, біля Дністра, подивіться, між Галичем давнім, Івано-Франківськом, там, де річка Бистриця Солопинська падає у Дністер, є, власне, це славне місто. Хочу вам показати схему, нагадати, що у нас у краю є 123-кілометрова хресна дорога УПА, де, власне, вказано це містечко, ось воно, і якщо дивитись на престіл, як ви зайдете в церкву, то побачите справа зазвичай Ісуса Христа, так? А зліва Матінку Божу. Так, якщо ви станете вздовж течії Дністра, будете дивитись на південь, то, власне, будете бачити справа те містечко Ізупіль, а зліва Маріянпіль. Власне, цей плакат 1995 році побачили мільйони людей з 95-го року, коли ми цей плакат до, власне, оцих років, ну, в основному до 99-го року, у походах наших соколят і козаків провезли через всю Україну. Якщо дивитись на Україну по карті, то ми знаємо, що ліворуч Дністра народився славний Степан Бандера, а праворуч славний наш Тарас Шевченко. Як подивитися, власне, так, на карту України у північний бік, так? Розповів вам я це, і це все символічно те, що люди дивляться і не бачать, слухають і не чують. Тому старайтесь відео мої попередні подивитись, зрозуміти, іншим передати, що Бог все більше дає своїх знаків. І вийшло, власне, відео, яке називається «Борис Голодюк каже, чи правда що?». Перше відео, що я бачу Бога і Божу Матір. І чую їх. Власне, це було стверджено в відео, було стверджено інші інформації, що правда, що брехня. Сьогодні вийде відео, друге з того циклу, яке записав я, чи правда, чи зійшов благодатний вогонь цього року, власне, в новому, перепрошую, в старому Єрусалимі. Бо дивлюся тут на фотографію, пише «Новий Єрусалим», маю вам нагадати, що в 21-22 главі описано, як за короткий час десь на землю має зійти до нас 12-кілометрова шириною, довжиною, висотою Божа столиця, всесвітня, золота із різними каменями, камені будуть різних кольорів, які будуть створювати веселку, власне, веселкову стіну. Про це були фільми мої, але нагадаю вам я, що близько 7 тисяч відео моїх в минулому році були знищені заляканими чи підкупленими, власне, путінцями.
адмінами Ютубу, про що не раз розповідав вам я, в тому числі понад 500 серій цього відео «Поклик Христа і УПА». Так ось, я розповідав про те, хто пам'ятає слово моє, десь 2000, воно було в 2012-2014 році, коли я був в тому містечку Ізупіль, яке має ту назву з того часу, як там був сам Ісус Христос, розумієте? І чоловіки зібрались на молитву біля Дністра, там, де Ізупіль, а жінки окремо молились там, де Маріянпіль. Подивіться по карті, власне, і саме там Бог мені показав містечко Ізупіль в 95-му році, я про це розповідав недавно, в серпні, перше видіння Срібного палацу Богородиці, це було на свято Івана 1995 року, 7 липня. І видіння Золотого палацу Ісуса Христа. Вперше в моєму житті я бачив те, дорогі люди, в бік Вовчинця, Срібний палац, Матінки Божої, подібний на нашу ратушу формою, наш краєзнавчий обласний музей, гугліть, подивіться. Відео пророцтво за Срібний палац Богородиці, і, власне, якщо так дивитися, у бік Дністра, то саме тут на фоні ратуші буде видно контур такої ж будови на горах, отам вони вдалині, в Вовчинці, де село Вовчинець, а далі гора Богородична, заповідник Козацька долина, село Колодівка там є, і власне саме там має стати 7-кілометровий, уявіть, який він буде висотою, що десь оця хмара, буде видно прекрасна така будова Срібного палацу Матінки Божої, куди вона хоче зібрати 16 тисяч людей з західної частини Франківська, що підійдуть на нас, західний міст стануть з Іваном Франком, Степаном Бандерою, там буде рушати колона в той бік по вулиці Об'їздовій, яка з часом буде називатись іменем нашого героя Володимира Боднара, якого вбили, обрехали, що він був такий-сякий рекетиром, псевдобен, але це був наш великий герой, який, власне, захищав і мене, і інших наших патріотів, групі охорони перших мітингів, в виїздах на Східну Україну, яких я найбільше зі всіх депутатів Галичини за всю історію провів 90-ті роки. І першими в'їжджали в Луганськ, в Донецьк, значить, а з соколятами, хлопцями і дівчатами з червоно-чорними прапорами в 95-му році були в Сімферополі, вперше в Дженкої, Євпаторії. І з східного боку є східний міст, один над Бистрицею Золотою або Солотвинською, а другий над Бистрицею Надвірнянською або Срібною, жовтою і синьою, ніби як синьо-жовтий прапор, так? І тут буде збирати людей з східного боку, власне, Тарас Шевченко. Ці два наші великі герої мають воскреснути великий каменяр і великий наш кобзар саме в нашому місті. Тому невидимо, вони тут ведуть вже проти зла війну. І вчора саме в бік Східної України найбільше громили громи. От івано-франківці от слухають і не чують, дивляться і не бачать. Чому саме в той бік громлять громи, в бік Сходу? Розумієте, а не в бік Європи. Тому що звідти найбільше на нас темні сили ворожать. І саме є відео моє «Морда сатани». 14 квітня 2018 року була затерта очі сатани хрестом кобзаря в Івано-Франківську на Сонячній Поляні. Це сенсаційне відео. Я попрошу, дуже совісна наша людина, почесний друг УПА, Оля Сонячна коментує, як ви зауважили, з 915-го відео, дає інформацію, вона дасть то в коментарі, подивіться відео то і зрозумійте, що це неймовірне чудо було.
І через 7 днів в Москві були неймовірно бурі страшні. Це Бог повернув те все зло, що звідти на нас їхнє шобло наворожило. Але повернув малій частині, розумієте? Тому що Бог змилосердився, дав загинути там одній дитині, щоб люди інші задумались, що та невинна дитина, 11-річна дівчинка, завинила в своєму житті. Власне, чому Бог допустив смерть до неї? Тому що Бог має повернути її як святу, тому що в Москву на Красну площу має зійти чудо-храм, з якого воскресне 1000 святих, серед них Серафим Саровський, знаменитий священик, який, до речі, мав корені з України, обличчя якого після 60 років Бог давав велике чудо, в часі молитви сіяло як сонце, що люди не могли на нього дивитися. І нагадаю вам я, що в нього була така участь десь з молитви не відходити від каменя, а там і спати, і там і ночувати, і пісну їжу споживати. Як це Бог дав мені, Борису Голодюку, в малій дуже частині, робити таку молитву «Подвиг життя», що у нас в Франківську є два каменя, на яких найбільше являється Бог і Божа Мати Свята, зі всього світу, це їхні слова, це за їхні слова я буду відповідати, саме над цими вербами, що ви бачите, з боку Москви, була морда сатани. В суботу явлена 7 днів після Великодня, 7 днів після того, як в черговий раз благодатний вогонь не зійшов, бо Божа Мати передала мені, побачите у фільмах, що я доказую, що благодатний вогонь, він синій, і інформують вже багато років, що нібито сходить вогонь, але він є червоний. Червоний вогонь, то є штучний, тобто штучно запалений він є. І, коли будуть сходити чудо-храми, то синім полум'ям, я вам за це говорив, будуть згоряти злії люди. І синє полум'я буде опікати сонячне проміння тих людей, які ні добрі, ні злі. Чим більш вони в душі є злі, тим більше будуть мати вони опіки. Чим більше Бога будуть плясти, ось що це таке, переляк мати. А якщо вони в той час, їх Божі люди заспокоюють, скажуть, моліться, кайтеся, і рани ваші заживуть, і вони на коліна перед Богом падуть, скажуть, так, от ми такі-сякі, каємось за гріхи свідомі, несвідомі, кличемо інших каятись, молитись за нас, то їхні опіки почнуть заживати. Бог таким чином, знаєте, такою покарою буде людей до себе навертати. Про це, власне, було багато пророцтв, в тому числі і Серафима Саровського. І, власне, саме між цими каменями і Дністром є оселя моя, Франківську знають, на вулиці Гетьмана Івана Мазепи. Деякі провокатори, оголошують мою адресу. Це ще з 1990 року. Але Божа Мати благословила сказати ще тоді, коли мені хотіли кинути гранати, і кинули в той кабінет, де ми приймали рішення про зняття пам'ятника Леніна. Спочатку група прийняла депутатська, потім винесли це на сесію. В час Совєтського Союзу, це було 11 жовтня, коли кинули гранати, а 9 жовтня під моїм керівництвом той пам'ятник був знятий. І з нього, ми не дали вивезти його, а метал зняли і переплавили на прекрасний пам'ятник, Івана Франка. Про що хресна дорога у Паї Богородиці, подивіться відео моє, дорогі брати і сестри во Христі. Так ось, інформація є та серед московитів, що зараз йде вістка, що Серафим Саровський має воскреснути і має їм сказати, хто ж має царем стати. Але воскреснути він має не згідно пророцтву Паші щодо храму, що зійде в Москву, там буде таке сяйво, сильне, від якого Божі люди будуть все більш радіти, і здоровими, і молодими ставати, як по різних інших містах. А найбільш злі, в тому числі, Путін проклятий, утече.
значить, із Москви, і потім Бог його через ангелів Божих святих знайде, і буде суд над ним, і потім Бог скаже забрати його проклято після побиття на Майдані. Разом із двійниками він має бути побитий, забрати його і кинути в Москву, і вся Москва провалиться в той час, і Москві залишиться жити тільки менше, ніж тисячу людей із багатомільйонного міста. Це сказала Божа Мати, це є в пророцтвах, які ліквідовані були в фільмах моїх. І ми думаємо, що це саме цього року так воно буде, дорогі люди. До 7 листопада така страшна Божа покара до цього праздника сатаністів, комуністів, їхньої революції. Але ж вони назвали наше містечко Ізупіль, називали саме Жовтень. Це було з 39-го року. Знаєте, бо вони як прийшли, почали зразу перейменувати. І, власне, одна інформація, що з 39-го було, а інша з 44-го. В 90-му році ми поновили назву, але патріоти наші добивалися, що було Ізупіль, а місцеві, значить, пропольські люди добились, більшість їх було серед депутатів, щоб назвали Єзупіль, на польський манер Єзус, замість Ісус сказати, так? Але нічого, зараз там прийнято рішення сесії все-таки назвати Ізупіль, і, власне, повертається позиція, ну, українців сильніші. І в тій ситуації, дорогі мої, дізнаваємося ту правду в цім житті, як, що Бог приготував, і кличу вас, і кликати інших, приходити до Христа Кобзаря, до Страсного Христа України, запалювати свічі від кожного міста і села, бо нагадаю вам, що саме ці два хрести, з ними має статись велике чудо, що Страсний Хрест, я сказала, Божа Мати, ці два хрести мають особливі благодаті, має статись велике чудо з ними, що Страсний Хрест буде меншати, до позначки там є, власне, золотою фарбою, знизу замальовано, близько 2 метрів він стане 7-метрово, а цей хрест навпаки буде рости, хрест Кобзаря, що буде означати, що золота доба, той хрест помальований золотий кольор, той чорний, золота доба наближується пришестя Христа. І Україну нашу неньку молим Бога, щоб скоріше очолив Тарас Григорович Шевченко. Як гетьмане король України на многие блага літ, а Степан Бандера був прем'єр-міністром у нас. Про це інформація є, пророцтво Хупа. І маємо пам'ятати ми, що сьогодні день завершення Другої Всесвітньої війни. Боже, скорше нас спаси!